Новий спецпроект «Без проблем» з Богданом Дубовським. Без проблем. Але, на жаль, це поки що не про життя в Смілі. Але що для цього потрібно? Будемо шукати відповідь разом з гостями програми. Тож, дивіться на каналі Сміла ТВ новий проект. «Без проблем» з Богданом Дубовським. Вітаю! Це програма «Без проблем». Вже тривалий час паралізована робота сесії Смілянської міської ради. Чому так відбувається? В чому причина? І як вийти з цієї ситуації? Сьогодні ми будемо спілкуватись із гостем нашої студії, а саме депутатом Смілянської міської ради Хоменко Романом Миколайовичем. Вітаю, Роман Миколайович. Доброго дня. Отже, Роман Миколайович, вже декілька разів більшість депутатів міської ради покидала засідання сесії. В чому це відбувається? В чому така причина, що депутати постійно покидають сесію Смілянської міської ради? Ну, все почалося з того, що виникла проблема з заробітною платнею в медичних працівників міста. Ми прийшли з більшістю, а саме 19 депутатів, до міського голови з вимогою негайно провести друге пленарне засідання 122-ї сесії і виплатити кошти медичним працівникам, так як заборгованість по зарплаті вже виникала на той час. Ми прийшли, написали звернення, 19 осіб, міський голова відмовився проводити сесію, відмовився спілкуватися з депутатами, просто вийшов з залу. Наступного разу він об'явив про продовження 122-ї сесії, ми знову прийшли з конкретними вимогами. У нас ми подали 4 листа з конкретними вимогами. Це виплата заробітної плати медичним працівникам міста, це потрібно провести фінансове питання, в якому віднайти кошти і виділити на відділ охорони здоров'я. Тобто це пропозиція, яку напрацювали 19 депутатів, да. І хотіли її внести для того, щоб виплатити кошти саме медичним так. працівникам. Ми знаємо конкретно, звідки взяти ці кошти можна на сьогоднішній день. І інше питання, яке фігурує в нашому зверненні, це звільнення секретаря міської ради Синьогуба Константина Івановича. Тому що міський голова наш своїми розпорядженнями призначав, відстороняв від обов'язків, повертав до обов'язків то Синьогуба, то Федоренка. І питання в тому, що ці люди отримують кошти. Це великі кошти для нашого міста. Тому що саме призначення, звільнення секретарів міської ради – це конкретні повноваження міської ради. Так, ну, яка же прописана в законі про місцеве самоврядування чітко. Да. Хто призначає, хто звільняє. Хто звільняє, так. Він своїми розпорядженнями звільняє, призначає, відстороняє, але за ці часи люди отримують кошти. І ми вимагаємо, звільніть нормально секретаря, переоберіть наступного, ми переоберемо, тому що це повноваження, і це голова міської ради, який представляє депутатів в раді. Ми хочемо, щоб в законному руслі ці люди отримували кошти. Також це касається тих питань про перших заступників, заступників міського голови, який наш міський голова привик призначати як ВО. Своїми розпорядженнями. Так, да, своїми знову розпорядженнями. Хоча повинна призначати сесія Смілянської міської ради. Сесія міської ради згідно закону. Це виключні повноваження міської ради. Тому міський голова, не можучи договоритися з депутатським корпусом про певних тих чи інших людей на цих посадах, він бере і їх просто призначає ВО. Ну, чому ми не хочемо їх призначати? По суті, порушуючи закон, не дотримуючись закон. Процедури. Да. Як це повинно відбуватися? Саме так. Ну, а яка була реакція взагалі міського голови на ваші звернення? Тобто з конкретними пропозиціями? Ніякої. Міський голова бере наші звернення, віддає секретарю міської ради і каже, я нічого не знаю, спілкуйтеся з секретарем. Ну, як міський голова, який повинен мати комунікацію з радою, щоб вирішувати питання міста, він не намагається навіть її знайти. Показово було останній прихід нашій, ось буквально перед цим разом вчора, ми прийшли на сесію міської ради, сіли окремо, 19 осіб. Для того, щоб можна було вас порахувати, що вас 19. Так, що нас 19 чоловік. Ось є вимога підписана, тому що він на всіх публічних зібраннях заявляє, що нас немає 19, їх 17, вони там деструктив якийсь кудись вносять. Ми віддали це звернення, сіли окремо і сказали, що буде так. Сьогодні ми вносимо ці питання негайно. Згідно регламенту. Згідно регламенту. 43 стаття, наскільки я розумію. Да. Вносимо в порядок денний. Голосуємо. Такі питання вносилися за період Федоренка, коли він розказує про те, що так не можна робити. Ми це робили разів 4-5 точно. Ну, нічого не порушується. Нічого не порушується, тому що є регламент сесії, де все прописано. І ситуація сьогодні ж нестандартна. Є медики без зарплати в такий тяжкий пандемічний час. Тому ми видали цю вимогу міському голові, він після чого він сказав, що деструктивна сесія, він її проводити не буде, і пішов. Ми піднялися, 19 чоловік до нього в кабінет, він
публічно відмовився спілкуватися з депутатами і пішов курити. Ну, тут у мене таке питання до вас є. Міський голова неодноразово озвучив, що він постійно шукає діалог з депутатами і хоче налагодити конструктивну роботу. І тут він від більшості депутатів тікає. Як це можна пояснити взагалі от його позицію? Так позиції в нього просто вона відсутня. Позиція в нього як такова відсутня. Вони займаються іншими справами. Давайте подивимося на засідання виконкомів, які відбуваються там чуть ли не щодня. На цих виконкомах наявний неповний кворум. Люди, які звільнені з посад, а входять в виконком за посадами, згідно того ж закону про місцеве самоврядування, приходять на виконком, голосують. Ті люди, які не входять в склад виконкому, але є на посадах, приходять, голосують. Нелегітимним виконкомом приймаються рішення. Якщо подивитися, які рішення приймаються цим виконкомом, там все стає зрозуміло. Яка реакція депутатів, які звернення... затверджували цей виконком і персональний кількісний склад щодо проведення цих виконкомів, які, на вашу думку, є нелегітимними? Яка ми реакція? Звернулися до правоохоронних органів, і на даний час внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань кримінальну справу по легітимному виконкому цьому. Ну, ситуація наразі, сесії немає, у вас немає діалогу. Що далі взагалі буде? Ніхто не намагається шукати цього діалогу. Ми приходили до міського голови останній крайній раз, це було перед цією сесією. Чому ми не прийшли цей раз? Тому що ми написали вимоги 4 рази. Все написано, все розроблено. Ми передали пояснювальні записки так, як ми це бачимо. Тому що ми вважаємо, що на сьогоднішній день такий час не може 215 чоловік, які в минулому році потратити 47 мільйонів собі на зарплату, оминувши медицину. Сюди ж відноситься відділ охорони здоров'я. Я не говорю про вчителів, я говорю конкретно про апарат відділу не охорони здоров'я, бачите, а відділу освіти. Відділ освіти, відділ культури, де бібліотеки закриті, будинки культури закриті, все закрито, а зарплата платиться на повну катушку. Ну, тобто це була ваша пропозиція, звідки винайти кошти для виплати медикам? Медичним працівникам. Ми можемо елементарно взяти із преміального фонду виконавчого комітету ці кошти, так як вони зараз фактично не працюють. А яка ще загальна сума заробітної платні преміального фонду в рік працівників виконавчого комітету? Повна сума заробітної платні в рік апарату – це 215 чоловік, десь приблизно 47 мільйонів, плюс-мінус. Це досить велика сума. Це досить велика сума з огляду на те, що в нас бюджет розвитку міста в тому році був 14, а в цьому році ми натягнули до 24 мільйонів. І зарплата 47. 47 мільйонів чиновники отримують просто на руки. У нас конфлікт почався з отримання матеріальної допомоги на соціально-побутові потреби всім колективом міськвиконкому. Тобто весь колектив міськвиконкому соціально незабезпечений виходить. А всі інші люди, в них все добре. Міський голова отримував, знову отримали. Коли зрозуміли, що зарплатні може не бути в ненужній кількості в цьому році, вони побрали матеріальну допомогу знову у січень, в лютому місяці. Дивіться, ситуація. Якщо не буде проводитись сесія, і міський голова не піде на ваші пропозиції, як взагалі більшість депутатів буде далі діяти? Якщо не буде комунікації з міським головою, він далі буде намагатися ігнорувати те, що відбувається зараз. Ми будемо вимушені зібратися самостійно, провести сесію, обравши головуючого на сесії, визначивши ряд питань, які ми повинні вирішити на сьогоднішній день. Ми документально будемо підготовлені, проведемо цю сесію, віднесемо документи і все. Які питання ви будете розглядати на цій сесії? Ну, в першу чергу. В першу чергу це зарплата медичних працівників, яку потрібно виплатити негайно. Вони виплатили за місяць, але зараз йде травень місяць, тут лишилося небагато, де вже треба реєструвати авансові платежі. Це люди, які працюють постійно. Це не, я ж наголошую ще раз, це не відділ культури, це не міськвиконком. Люди, які ходять на роботу під час епідемії, ну так, тим чи іншим чином, сидячи вдома, можна якось десь перебути. Медики цього зробити не можуть, тому що катастрофічна ситуація з кадровим потенціалом в медицині, тому що там і так ніхто не хоче працювати, і це правда. А ще, якщо їм не платити ту заробітну платню, яку вони заробляють хоча б вчасно, то ми отримаємо колапс в сфері охорони здоров'я. Тому така ситуація на сьогоднішній день. Вчора під час проведення сесії міської ради, на якій не було більшості депутатів, міський голова сказав таке. Я хотів би подякувати бюджетній комісії, яка приймає рішення і не дає можливості зупинити те, що хоче
інший табір під керівництвом Романа Миколайовича Хоменка, Кердзинського, які вносять свій деструктив в розвиток нашого міста. Хотів би подякувати членам виконкому, що наразі всі зарплати галузі медичній нашій, нашим працівникам медицини, і подякувати за те, що вони працюють в такий відповідальний і тяжкий час. На вашу думку, про яку саме деструктивну позицію, особисто вашу, і чи вашого колеги, мав на увазі міський голова? Ну дивіться, деструктивну позицію міський голова, яку озвучує на загал кожного разу, це те, що депутати от при формуванні бюджету тянуть собі кошти. Грибуть собі кошти, забирають, розтягують бюджет, а міський голова не може нічого зробити. Вибачте, він міський голова міста Сміли. Я депутат від округу Малі Яблунівці. Я спеціально, я говорю зараз за себе, так як моя фамілія звучала. Я хочу просто пояснити цю ситуацію. Я депутат від округу, який взяв округ там, де я не мешкаю. Не мешкають мої батьки, немає родичів, ні знайомих, нікого, ні бізнесу, нічого. І в цьому мікрорайоні я провожу діяльність як депутат. Тобто спілкуєтесь з виборцями? Спілкуюсь з виборцями, собираю збори, вирішую нагальні питання даного мікрорайону. Питаю, що потрібно було б нагального зробити на даному мікрорайоні. Ми вирішуємо ряд проблем на рік. Того року так було, цього року теж так було. Ми вирішили зробити певні ремонти. Ну, поступово робити якісь роботи, да, для округу. Для округу. І ми вирішили зробити футбольне поле з іскусственним покриттям, для того, щоб там у нас проходить жура. Це достойний конкурс дітей, які і на область їздять, і так далі. Там багато спортсменів, там першість з волейболу пройшла, там розвивається футбол в мікрорайоні. В цьому мікрорайоні немає нічого. Це сама віддалена школа в нашому місті. Ми вирішили побудувати цей стадіон невеличкий. І так ми хотіли робити в кожній школі нашого міста. Ситуація в тому, що за ініціативи міського голови і секретаря Федоренка ці кошти на виконавчому комітеті знімаються з відділу освіти і передаються на якийсь інший напрямок того ж відділу освіти. Ну, якщо ми говоримо про те, що депутат, вибраний від округу, він і для того й вибраний, щоб відстоювати інтереси округу, громади, визначити проблематику цього округу і її вирішувати за ті 4 роки, які йому дані. Якщо він зміг її вирішити, далі йде, переобирається. Це нормальне явище. Ніхто не має такого поняття, як там він розказує про підрядників, там, що хтось когось кудись завів. Ще раз пояснюю. Підписують договори виключно розпорядники коштів. Це, тим, це, ті, да, це ті, хто ким керує міський голова. Проведіть тендери. Ми говоримо про те, що є певні об'єкти, які ми хочемо зробити, але ж міський голова ніколи не розказує про те, що, наприклад, в останній день перед введенням в дію постанови Кабміна про проведення обов'язкового проведення від 50 тисяч закупівель через Прозоро, в останній день було укладено управлінням ЖКХ договорів на 5 мільйонів. На 5 мільйонів гривень. Прямих договорів. Прямих договорів. Без проведення конкурсів, без тендерів. Без нічого. Просто. В останній день, якщо відкрити Прозоро і подивитися річний план, це все стане видно, там, це все відкрита інформація. В останній день вони заключають договорів на 5 мільйонів гривень з ФОПом на ремонт дорожнього покриття в місті Сміла. З фізичною особою-підприємцем. Якщо б провести Прозоро по даним об'єктам, можна зекономити від 300 до півмільйона коштів. Це ще одна дорога. Це якась дорога, да, можна зробити. А чому вони так роблять, на вашу думку? Ну, тому що, напевно, є яка зацікавленість. Фінансово? Ну, явно фінансово. А як ще це, як пояснити такі дії? Якщо ти проводиш Прозоро, завідомо знаючи, що ти будеш економити певну суму коштів, а тут її точно не зекономили, хоча знали, що можуть, тоді такі дії спонукають для чого? Тому і виходить те, що виходить. Винуваті депутати, хоча всі документи фінансового характеру і так далі, всіх підрядників і всі оці рухи по договорам проводить виключно виконавчий комітет. На чолі з міським головою. От на думку міського голови, у вас та у вашого колеги деструктивна позиція. От ви як депутат, ну, спілкуєтесь з міським головою, спілкуєтесь з відповідними відділами, знаєте якісь там процеси, які проходять, якісь приймаються рішення. На вашу думку, назвіть хоча б якісь конструктивні дії, які провів міський голова з моменту свого повернення останнього. Я вам скажу про деструктив, давайте зупинимося на цьому. Да? Про деструктивну нашу позицію. Наша позиція проста. Ми депутати від округів і будемо відстоювати, хочеться йому того чи не хочеться, позиції своїх округів. Тому що для того і створена депутатська ця система.
в якій працюють люди, обрані від певного округу, для того, щоб розвивати свій округ. А в цілому і місто, бо тому що округ знаходиться в місті. Ну, для нього це загадка. Тому ми по поводу деструктива. Ми вимагаємо кадрового призначення, якісного, наявність якоїсь команди. Тому що ситуації останні, які показують призначення того ж начальника управління ЖКХ, який нещодавно був конфлікт в Рохмистрівці стосовно насосів якихось, і там дійсно конфлікт. Ця людина зараз звільнилась. Зараз будемо розбиратися в цьому, чому він там був в нетрезвому стані, чому це так вийшло. А коли це відбувалося? Вчора чи позавчора. Сьогодні нам це стало відомо, зараз ми хочемо вникнути в цю проблему і зрозуміти, чому так. От така команда в міського голови. У нас немає місцевих. Розумієте, з керуючої справами Щеркас, юрист з Кам'янки, перший заступник з Донецька, чи ще не зрозуміло, ВО, виконуючий обов'язки першого заступника. Ну от. Ми вимагаємо, щоб ті, хто працюють у сферах життєдіяльності міста, жили в місті. Тому що коли людина живе в місті і в неї нема так само води, як і в інших жителів, він дивиться на проблему по-іншому. А в нас всі люди не місцеві. І ми говоримо про якусь там командну роботу чи про якийсь там конструктив. Я жодного конструктивного рішення за цей час просто не бачу. З турками було питання. Ми теж в процесі намагалися брати участь, але ж конкретних відповідей на запитання не було. Отже, Роман Миколаївич, наразі ми бачимо ряд проблем, які у нас виникли в місті. Зокрема, ці проблеми накаплювались роками. Як їх вирішувати? Куди нам рухатись? Які дії повинні бути прийняті, на вашу думку? По-перше, поміняти мислення своє для міського голови, тому що він вважає там всю міську раду ворогами. По-перше, це люди, які живуть в місті, які нічого поганого ні для кого не бажають. Вони просто хочуть. Теж обирали сміляни. Так, сміляни обирали, і ці люди хочуть навести порядок на своїх округах, і немає в цьому нічого поганого. Це місто загалом, яке складається з округів. Якщо в частинках навести порядок, порядок буде у всьому місті. Це перше. Друге, особисто мені не подобається те, що ми вирішуємо проблеми, не вникаючи в істоки цих проблем. Про це зачасту говорив директор ВодГЕО на останній зустрічі з головою ОДА. Про те, що є проблема, яку створила певна особа, я не буду зараз здаватися знову фамілії, певна особа створила цю проблему і пішла. Ця особа нічим не покарана, ніяк не наказана, а проблема наращується ком кожен день. І зараз ми маємо ту ситуацію, яку ми маємо на сьогоднішній день. Хоча про це знали всі, включаючи нашого міського голову, який своїми членами команди наробив кучу проблем по місту. Який, по суті, призначав того директора. Так, ви розумієте, про що я кажу. Да. Він призначає особу, за яку не несе відповідальність, точно яка ситуація зараз вийшла з начальником управління. Некомпетентна особа, призначена без конкурсу і так далі. Получаємо проблему. Це відсутність команди як такової. Сідаємо і депутати винні, давайте будемо вирішувати. Винен той, хто взяв управління в свої руки. Визнати, як мінімум визнати це, тоді можна якісь проблеми вирішувати, дослухатися до конструктивних ідей, тому що я не можу сказати, що всі нічого не розуміють. Є люди, які розуміють в певних сферах, вважаються експертами в деяких сферах. Тому треба дослухатися до цих людей і робити якісь висновки. І брати найкраще з всіх порад. Так. Да. Якщо ти хочеш навести порядок, а не просто підписувати договори перед дотендерні суми, тоді це буде видно. Коли є наради певні розробки, і люди є, які розуміють в деяких сферах. У нас таких людей багато, містян, смілян, а не приїжджих із інших міст і так далі. У мене ж до них питання, чому ви приїхали сюди? Ви в себе не потрібні, то ви приїхали в Смілу наводити порядок. Як кажуть, якщо ти когось призначаєш, подивись на людину, що вона досягла, який в неї побут, таке інший. Потім така ж людина буде так себе вести. Абсолютно вірно. Тому чи інші посаді. Потрібно робити якийсь аналіз, провести конкурси не на словах, як він розповідав на початку своєї діяльності, а реально проводити ці конкурси і подивитися, хто реально чого стоїть. Тому ми будемо тоді понімати цих людей, чи вони професіонали, чи ні. Не може бути там депутат розумніший за заступника начальника там, чи за начальника якогось певного управління. Це неправильно. А якщо вже так сталося, то, будь ласка, хоч слухайте, що вам кажуть. Якщо це дійсно призведе до якихось результатів. Наступним пунктом – це комунікація. Не потрібно тікати від депутатів. Це неправильно. У мене є своя позиція, я на той депутат, щоб в мене є була. Є 36 позицій, по суті. 36 позицій, в мене є своя, я конкретно за свою. Може, хтось не хоче її виявляти, є і такі.
Але є люди, які реально виявляють свою позицію. Сядь, послухай. Ну, треба обговорювати, знаходити спільну мову. Спільну мову, безперечно. Потрібно знайти якесь конструктивне рішення. А не буде так, як я сказав. Так не буде. Хочеш ти того чи не хочеш, є міський голова, є міська рада. Є повноваження тут і тут. Тому треба розуміти, що тільки в співпраці це можливо. В єдності. В єдності. Ми готові до розмови, але ж вона повинна бути конструктивна. Націлено на якийсь результат. Так, да, ну, безперечно. Тому що це місто повинно функціонувати. Ми тут живемо. І будемо жити і чого завтра. Не скажеш, чого не скажеш про тих хто, людей, хто які приїхали. Приїхали, да, приїхали тому, і уїхали. Тому ситуація така на сьогоднішній день. Це все можна вирішити, але ж я ще раз кажу. Якщо буде ігнорування проблеми, я хочу акцентувати на цьому увагу, якщо буде проігноровано спілкування і надалі, ми будемо вимушені збиратися самі, вибирати головуючих, проводити сесії, а потім, як каже наш шановний секретар, хай звертається в суд. Дякую вам, Роман Миколаївич. Дякую вам. Для того, щоб все було без проблем, на мою думку, необхідно виконавчій владі в особі міського голови мати постійний діалог з депутатами, які представляють та відстоюють інтереси громади всього міста. В будь-якому іншому випадку від цих непорозумінь постраждають всі містяни. Сподіваємось на діалог та здоровий глузд. Без проблем. З Богданом Дубовським.